Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 березня. Сьогодні у випуску. НАБУ звітує. Борці з корупцією розповіли про результати своєї роботи на Сумщині. Сміття повз урни чи малий штраф? Як до законодавчої ініціативи ставляться сумчани? Замість декрету – няня. Хто може доглядати за дитиною за державні кошти? НАБУ прозвітувало за друге півріччя 2018 року в Сумах. Керівник Харківського територіального управління правоохоронного органу, що бореться із корупцією в лавах високопосадовців, озвучив факти, по яких тривали досудові розслідування на Сумщині. Згідно соціології, серед основних причин корупції в Україні 80% громадян називають відсутність адекватного покарання і нечесність самих політиків. Очистити владу від корупції – саме з такою метою у жовтні 2014 року створювалося Національне антикорупційне бюро. Правоохоронний орган має двічі на рік відкрито звітувати про свою діяльність. Під час публічної дискусії в Сумах керівник Харківського територіального управління говорить, з головним завданням НАБУ впоралось. Ми довели всім, що недоторканих в нашій державі немає. Вперше на лаві підсудні перебувають уже топ-менеджмент нашої держави, це і голова ДФС, і керівник Державної аудиторської служби, народні обранці. За часи незалежності України я не пригадую таких кейсів, де можна було б називати осіб з такою посадою. У другому півріччі 2018 року викрито понад 100 осіб. Щодо більшої половини з них корупційне розслідування завершено та складено обвинувальні акти. Третина обвинувачених – посадовці великих підприємств та судді. Є факти і по Сумщині, адже повноваження теруправління поширюються на Сумську, Харківську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку, Луганську, Донецьку області, у тому числі територію проведення операції об'єднаних сил. Наразі завершено досудове розслідування стосовно колишнього директора державного підприємства «Авіакон» та його заступника. Їм оголошено про підозру. Наразі вони знайомляться з матеріалами кримінального провадження. В ході досудового розслідування було встановлено, що під час закупівлі паливних баків до вертольотів було розтрачено зайво 13 мільйонів гривень. Це якщо ми візьмемо по Сумщині. Наразі також в судах Сумщини розглядається два кримінальних провадження за фактами отримання неправомірної вигоди. Одне з них стосовно одного із сільських голів і свого поплічника, а також стосовно одного із представників судової гілки влади. Сьогодні детективи бюро здійснюють досудове розслідування в межах 680 кримінальних проваджень по всій Україні, які стосуються і «Укроборонпрому», і проведення закупівель державними підприємствами, і отримання неправомірної вигоди топ-менеджерами нашої держави. Щоправда, говорить Юрій Кравченко, багато справ до суду не дійде. На превеликий жаль, можемо констатувати, що рішення Конституційного суду від 26 лютого поточного року звело на нівець кропітку роботу наших детективів за декілька років, коли було скасовано кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Це, на нашу точку зору, це великий крок назад в антикорупційній, і поновити нічого не зможемо. Наразі маємо інформацію, що Верховна Рада сьогодні хоче приступити до розгляду нової редакції статті про незаконне збагачення. Поглянемо, що наші обранці зроблять. Натомість сьогодні профільний комітет Верховної Ради не став розглядати законопроекти про відновлення відповідальності за незаконне збагачення. З порядку денного було знято і президентський законопроект, і всі альтернативні. Ольга Галицька, Костянтин Гусєв, АТВ. Встановлення енергозберігаючих вікон, новий автобус та штучне поле. Депутати обласної ради проінспектували стан Шосткінського ліцею-інтернату. У цьому навчальному році заклад змінив свій профіль, тому потребує ремонту і переобладнання. Які роботи вже вдалося виконати і що планують цьогоріч – дивіться далі. У Шосткінському ліцеї-інтернаті навчається майже 200 дітей з 5 районів області. До 2018-го комунальний заклад був інтернатом у системі соціального захисту населення. Тепер має спортивний профіль. Учнів готують за 4 напрямами – гандбол, легка атлетика, греко-римська боротьба і хокей на траві. Ми сьогодні абсолютно змінюємо базу матеріально-технічну під дані види спорту. В цьому питанні, звичайно, ми самі не вирішимо ніяких питань без підтримки обласної влади. Я дуже вдячний депутатам від опозиційного блоку, дуже вдячний обласній раді, що вона з перших днів взяла змістовно, ґрунтовно вирішувати питання зміцнення бази і зміцнення, і перетворення бази, оскільки ми повинні готувати справді дітей-спортсменів, майбутнє нашої України. Ліцеєм опікуються депутати
депутати обласної ради. У 2018-му на встановлення енергозберігаючих вікон вони виділили 800 тисяч гривень. У 2019 році ми вже виділили кошти 1 мільйон гривень на заміну вікон, і ми в цьому році повністю закриваємо, всі вікна міняємо, а також виділено 450 тисяч гривень для ремонту туалетів, душових. Цих коштів, звичайно, буде недостатньо. Зараз проєктанти порахують, скільки там потрібно взагалі, щоб закрити всю цю проблему. І я думаю, що ми в цьому році і цю проблему вирішимо. Депутати перевіряють якість робіт і обговорюють з педагогами подальший розвиток закладу. Зараз винесли проблему спортивний автобус і штучне поле. Думаю, в этом году мы решим эту проблему. Сейчас осмотрели спортзал, попросили у нас тоже там некоторые спортивные принадлежности, тоже возьмем на заметку. Усе, аби вихованці ліцею-інтернату могли гідно представляти місто і область на спортивних змаганнях. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Викидаєш сміття повз урни – сплати штраф. У лютому на розгляд парламенту внесено законопроєкт, яким пропонують посилити відповідальність за викидання відходів у неналежних місцях. У разі, якщо депутати проголосують, українцям доведеться сплачувати до 850 гривень штрафу. Як до ініціативи ставляться сумчани, про це далі. Положительно, да. Тому що дуже багато мусора. Нужно что-то с этим делать. Ну, для Сум нужно ще работать и работать. В некоторых местах нету урн, например. В таких в центрі ще більш-менш, а в віддалених містах дуже багато мусора. Може, якщо пенсіонер отримує 1700 пенсії, то 800 багато, а для остальних правильно. Бо подивися, скільки бруду скрізь. І в будинках викидають прямо з балконів і недокурки, і бумажки. А це ж просто. А як кажуть, недаром же, що не там, де убирають, а там, де не наробляють. Чисто. Треба вчити народ правильно себе поводити. Чим строже, тим краще, тим швидше воно наладиться. 1800. Невже ж, іде, ви ж бачите, молоде йде, кидає туди, хай урн одне время, що не було, а то ж урни зараз є. І воно так привикає. Це якщо буде він той штраф. Як живеш на мінімалку, так це битиме по карману. Я вважаю правильно. Тому що повинні люди наблюдати за своїм і городом, щоб чисто у нас було. Ну а як? Я считаю, что это разумно, потому что город у нас всегда был чистый, всегда были розы, и мне кажется, что это логично будет. Вот я работала, допустим, в аграрном университете, там у нас штрафовали студентов, там нельзя на территории курить, и все у нас там порядок и чистота, поэтому я думаю, в городе тоже это все возможно. А урн хватает, на вашу думку? Нет, маловато. Порой иногда даже хочешь выкинуть и ищешь, где найти урну, чтобы куда-то выбросить. Конечно, будет. Точно так же, как пешехода. Водители штрафуют, они не нарушают. Пешеходов никто не штрафует, вот они и ходят, как угодно. Та же ситуация будет и с урнами. Я б даже за. Тут як зайшов сніг, так страх дивиться на все, я не можу просто йти. Я не считаю, что в городе это какая-то сильно большая проблема. Просто надо относиться на природе к этому всему. То есть всегда мусор забирать с собой. Но в городах, в принципе, неизбежно все равно будет всегда будет кто-то выбрасывать мусор где-то не там. И то же самое, как это будет штрафоваться и все остальное, как это будет происходить. Кто это будет контролировать? Наших людей можно наказывать только деньгами, только рублем. Другого они не понимают. Не багато? 800 гривен. Не хочешь платить штраф, иди работай. Метлу тебе в руки и иди подметай. Тому що самі живемо в смітті, самі смітимо, і якщо так будемо жити, то скоро наше місто перетвориться на смітник. Коли пару раз штрафануть, на третій раз подумає, що треба робити. Замість декрету – няня. Із нового року молодим родинам, які виховують малечу, Кабмін пропонує обрати муніципальну няню. Батьки самостійно обирають фахівця і укладають з ним офіційний договір. Вартість послуги, яку компенсує держава – 1626 гривень на місяць. Хто може доглядати за дитиною за державні кошти, розповіли під час брифінгу у міськраді.
Коли мати після народження дитини повертається на роботу, в багатьох родинах виникає питання, з ким залишити малюка. З 1 січня стартував урядовий проєкт підтримки молодих сімей «Муніципальна няня». Частково відшкодовувати послугу няні буде уряд. І становить ця сума 1626 гривень. Слід зазначити, що якщо сім'я користується цією послугою, то вона не позбавляється всіх інших соціальних виплат. А також проєктом цим передбачено, і держава не зобов'язує маму, яка знаходиться у відпустці по догляду за дитиною до досягнення неї трьохрічного віку, виходити на роботу. Нині на обліку в Департаменті соціального захисту населення перебуває 7630 сімей, які отримують допомогу по догляду за дітьми. Державою передбачено майже 900 тисяч гривень для компенсації послуги «Муніципальна няня». Нею можуть скористатися батьки, усиновлювачі, опікуни, які доглядають за дітьми до 3 років. Крім батьків-вихователів будинків сімейного типу, прийомних батьків, які отримують державне забезпечення. Муніципальна няня. Хто ж це може бути? Це фізична особа-підприємець, юридична особа, які офіційно надають послуги по догляду за дітьми і з якими заключений договір отримувача цієї послуги на послугу по догляду за дитиною до 3 років. Аби отримати фінансову допомогу, батькам потрібно звернутися до Департаменту соціального захисту населення з паспортами, свідоцтвом про народження дитини, реєстраційним номером облікової картки, платника податку та угодою з обраною нянею. Документи можна подати в електронному вигляді. Саме основне для заявників – це те, що вони до 5 числа після призначення цієї компенсації повинні щомісячного надавати нам документи, підтверджуючи оплату послуги «Муніципальна няня» відповідно до їх договору. І надалі ми компенсуємо до 10 числа щомісячно 1626 гривень. На сьогодні за оформленням додаткової грошової допомоги на відшкодування послуги «Муніципальна няня» звернулася одна сумська родина. Шукати сучасну Мері Поппінс батьки мають самостійно. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Сирота, переселенка із Донбасу Олександра Іванова, яка нині проживає і навчається в Дніпрі, презентувала у Сумах збірку власних поезій. Що з'єднує різні міста України і про що мріє та пише 16-річна дівчина, яка виросла без батьківської любові? Історію, що вражає силою духу та надихає, розповість Анна Світлична. Поки на вулиці плаче скрипка, в муніципальній галереї лунають вірші. Маленька дитина, вона без матусі. Дитина та є, але наче нема. І видно страждання у кожному русі. Малесенька серденько кривду скрива. Поезія автобіографічна. Коли Олександрі виповнилося 7 років, матір дівчинки вчинила самогубство. Засуджувати її я якось не маю права. Тобто, ну все, а батька позбавила її батьківських прав. Ми спілкувалися з татом десь ще рік після смерті матері, але потім він кудись дівся і все, я не знаю нічого за нього, де він зараз, чи живий він, чи ні, не знаю. На долю 16-річної поетеси випало ще одне випробування війною. У 2014 році з Донецької області разом з меншою сестрою та опікуном дівчина переїжджає до Дніпра. В 2017-му сестри потрапляють до Центру соціальної підтримки. Старша Олександра сьогодні живе самостійно, нині навчається у педагогічному коледжі і пише вірші. Поставте пам'ятник собаке, що в тяжкі роки війни суміла страха нас спрятать, не здвинуться зі сторони. Собаки, що в лихі роки оберігали честь страни. И не смотрела на погоду во время тяжкой той войны, приученная жить в порядке. Отвоевала честь страны, поставьте памятник собаке. Собака як символ війни, і це було дуже круто. І я відразу ж тоді зрозумів, що щось з цього повинно бути в майбутньому вийти. Сильна дівчина, там дивлячись на її однолітків, на дітей, які також були з нею, які вже випустили з дитячого будинку, зараз також навчаються. Тобто вона тримається, вона молодець, не дивлячись на всі обставини, які склалися. Ну, ми, звичайно ж, там допомагаємо, там вихователі, я, там друзі, ну, тобто максимально підтримуємо. Із Олександрою сумчанин познайомився
навчався у літньому таборі в Приморську, куди поїхав працювати рятувальником. Саме Богдан допоміг Олександрі видати першу збірку поезії. Гроші на неї, кажуть, збирали всім миром. І тепер Олександра презентує збірку, в яку дівчинка з Донбасу вклала своє серце. Мені побажання, щоб кожен з вас просто на щось надихався, на створення якоїсь просто бомбезної ідеї, яка може привести потім до, не знаю, до успіху. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Бажаємо вам гарного настрою та лише добрих новин. До зустрічі!